Як у вас крайня доба? Що на фронті? На тих ділянках, де стоять мої побратими в Свободівці, ситуація вкрай напружена. Ворог пре-пре, постійно жене колони своєї техніки. Це, звісно, не так, як на початках, там на кілометри розтягнуто, але все одно коробочки своєї жене разом з десантом, який вигружає, і вони далі намагаються штурмувати позиції наших побратимів, видавлювати, вибивати з тих позицій, де вони засіли. По боєкомплекту у них жодних лімітів, жодних перешкод, накривають постійно з усього, і плюс їх підтримує авіація. Але, знаєте, ну, вони отримують, звісно, добряче стусанів від наших, не можуть вони закріпитися. Ну, просто складається ситуація, як у тому дурацькому анекдоті, що їжаки плакали, кололися, але їли кактус. Так і ці коробочки їхні підриваються, наші їх палять, трупів їхніх валяється, але все одно вони просто пруть, лізуть вперед і все. А загалом погода і ґрунт дозволяє їм рухатися оце важкою технікою, колонами? У них техніка різноманітна, вони вже призвичайлися до різного стану ґрунту. Це ми знову повертаємося до теми, що ворог не сидить на місці, в носу не ковиряється. Вони все аналізують, вивчають і вживають заходів для подальших бойових дій, в тому числі аналізують і наші тактичні ходи. Я вже з вами неодноразово казав, що вони більшу частину своїх тактичних ходів просто тупо покрали в українців. Це і за рахунок розвідки, за рахунок того, що деякі, на жаль, горе-експерти відкрито обговорювали нашу тактику під час прямих ефірів, там набирали собі сотні тисяч переглядів, але потім то все оберталося втратами наших побратимів, техніки, неможливістю застосовувати ті чи інші дії на полі бою. Угу. Пане Костянтине, а людей вони теж підтягують, збільшують? Ви кажете, що всіяна земля їхніми трупами, щось нове підвозять? Ну, всі на трупами – це ті групи десанта, які вони висаджують, там мало хто залишається з них трьохсотими. Навіть людей вони постійно підвозять, активно використовують у цей сухопутний коридор з Криму до Ростова. До речі, судячи з останніх перехоплень, те, що наші хлопці змогли відслідкувати, то зараз вони будуть збільшувати інтенсивність використання цього сухопутного коридору, бо вони не впевнені в роботі оцього незаконного так званого Кримського мосту, а через Запорізьку область проходить більше 200 кілометрів цього сухопутного коридору. Ну, я можу там помилятися, плюс-мінус декілька кілометрів, ну, в районі 200. Також вони проводять постійно рекрутинг і мобілізацію на тимчасово окупованій території, активно розвивають своє оце квазі-військове формування народне ополчення, зокрема, на крайньому тижні на цьому вони ще в двох населених пунктах відкрили вербувальні пункти, туди створили осередки, тобто плюс до того ж вони активно мілітаризують молодь, проводять так зване військово-патріотичне виховання. Ну, живу силу, відверто кажучи, у них є де брати. Плюс до того, вони ще, ми з вами ще влітку минулого року говорили, що вони активно вербують, працюють, агітують, заохочують тих військових пенсіонерів, відставників силових структур, які залишились на тимчасово окупованій території Запорізької області, для того, щоб їх заохочувати вступати в ті чи інші свої підрозділи. Я маю на увазі оці російські там незаконні військові формування. А ви кажете, рекрутингові центри, тобто що, є достатньо охочих на окупованій запорізькій землі йти туди? Ну, росіяни використовують різноманітні методи і засоби для заохочення людей, і шантаж, і елементарні гроші обіцяють, якби, і плюс до того ж там обрізають в правах, якщо людина не отримує там російський паспорт, а разом з ним і військовий квиток. Вони на ці, якби, майстра на всі ці штуки заохочувати. Ну і плюс до того є, ми ж маємо відверто казати, є частина так званого ватного електорату, і ті, які там були просто упораті по Росії, перейшли на сторону Росії, в тому числі люди там, які мали досвід і роботи і в правоохоронних органах, і в силових структурах, і приймали участь в бойових діях, там ще за радянських часів, чи там інших певних конфліктах. Ми оце саме з Оріхівського напрямку часто чуємо повідомлення, не можемо їх верифікувати, але завжди розпитуємо, щоб знати про застосування
з хімічними речовинами в різних засобів ураження. Це саме на вашому напрямку вони пробують якісь заборонені хімічні застосовувати речовини? Так вони це з 22-го року роблять, періодично обстрілювали. З коптерів скидають, коли намагаються, я вам уже не одразу показав, вони ще з коптерів скиди роблять, намагаються викурити наших хлопців з тих позицій, копчиків, де вони сидять. У них часто густо в стрілецькому бою, грубо кажучи, в такому чесному бою, як у нас раніше во дворі казали, раз на раз, у них не виходить. Тому вони просто скидають такі заборонені боєприпаси, намагаючись вибити наших хлопців, далі відповідно там зайти туди і зайняти ці позиції. Чому у них і так важко? Вони ж теж зробили висновки, чому вони почали це застосовувати. Попри все, попри безліміт в БК, попри тотальну перевагу бронетехніці, в арті, вони не можуть, або там ну максимум один напорний пункт вони відбивають там з великими втратами. Тому вони просто пішли таким шляхом, просто полегшуючи для себе роботу, для того, щоб видавлювати, продавлювати нас і відповідно заходити на позиції. Тобто, коли вони скидають оці всякі сльозогінно, задушливі, чи які там ще застосовують вони хімічні речовини, нашим хлопцям доводиться вдягати протигази, я правильно розумію? Доводиться різноманітну тактику використовувати для убезпечення від російської зброї, смертоносної і ядовітої.